що, програма «Новий день» триває? Як сімейне фото, значить. Я тільки хотіла сказати, всі ведучі зібралися для сімейного фото і для того, щоб представити наших гостей. Їх у нас сьогодні чимало, всі з подарунками. Ми сподіваємося, що і ці гості також нас пустими руками, бо це наш директор виконавці. І Ірина Вілогус, його заступник чарівний. Ми раді бачити вас у нашій студії, раді, що ми вас не помилилися. Ну, добре, що ми вас не помилилися. Хоча, знаєте, я думаю, що 1 квітня ви не даремно нам назначили перший ефір, бо якби було погано сказати, ми пожартували, ви не вийшли. Вітя, не перебивай генеральний. Сидимо рівненько. Ну, я хочу сказати, що коли ви сказали про сімейне фото, мені так і захотілося, але як-то тут просто у вас внизу. Я подумав, що якщо ми ляжемо разом з Іриною Вікторовною, то це буде дуже симетрично. Зверху і знизу. То треба подумати, можливо, ми закінчимо цим. Наш сьогоднішній відрізок. Але Ірина Вікторівна тільки відкрила рот, а я, як завжди, просто вихопив мої слова з вуст. Я думаю, що саме час. Тоже поздороваться з колективом, який самий молодий, самий любимий, і все-таки вручить подарок. Так ми домовлялися. Ні. От Ярослав Володимирович зараз розкаже нас подарок з великим смислом, з тайним смислом. Надеемся, вам понравится. Нам же цікаво. Мы просто подумали, что год назад мы вам тут дарили торт на открытие. Ну и где-то торт, да. Ну подари цветы, да, цветы вынюхают, торты съедят, конфеты, тем более тут бумажками все забросают. Поэтому мы решили предложить вам нечто более содержательное во всех смыслах. Мы сегодня встали очень рано, с раннего утра мы ходили по всей студии. И все нам всегда наговаривали добрые пожелания для нас. Потом мы это все закрыли. И теперь это просто вечный генератор позитивной энергии для вашего коллектива, для вашей программы. Ой, ну, прекрасно, вот, вижу, у вас там есть места для талисманов. Вы знаете, талисман нельзя себе купить. Талисман нельзя как-то вот осознанно себе в качестве талисмана себе заготовить, его можно только получить подарок, найти, там, и он должен появиться каким-то вот необычным образом. Mm-hmm. Поэтому даже если у вас выключат весь свет, если во всем городе, если во всей Украине, если на всей земле выключат свет, вы сможете подключиться к этому источнику позитивной энергии, и не только сами выйти в эфир, но еще и весь Николаев снабжать энергетикой. В чем, заметьте, позитивная энергетика. Мы не знали, что вы прийдете с таким чарівним горнятком, и мы заготовили своє чарівне горнятко. Просимо всіх написати, хто зробив оце? Думаю, якщо вийшло, то вийшло. Не з того боку виросли. Я старався, чесно. Я бачу, оце, що так тобі мама їсти сніданок. Свої асоціації і слово сполученням «Новий день». Ми потім складаємо в своє горнятко і складаємо інформаційну картину нашого нового дня. Будь ласка, Ірина Вікторівна, ну, говорити ви не хочете, а писати можете? Ну, тільки не забудьте, коли будете писати, висунути язик так і старательно проговорювати слово, яке ви пишете. Так, Ярослав Володимирович, ви багато балакаєте, тому... Зав'яжемо і відвеземо більше. Вивіземо. Прошу словосочетання. Так, що ми сподіваємо вашу асоціацію. Зав'яжемо вам очі. Все нормально. Так, а що ми повинні були зробити? Ми повинні робити тест. Так, ми ще директором поїздіваємо. Невеличкий тест, Ярослав. Зараз будете мене крутити і говорити, баба Куца, на чому стоїть? О, це думка. Давайте, вставайте. Покрутіть. І тепер назвіть. Скільки в нас, сідайте, скільки дівчат у червоних сукнях? Невже? Я зараз готов спросити, що брові вищипали. А наступне питаннячко, скільки у нас хлопців з метеликами? Хлопці з метеликами у вас троє. З метеликами. Тільки з кроватками. Ми ж потім відкриємо очі. Ну добре, двоє. Двох я точно бачу. Підказали. Як підказати генеральному директору. Прогиб засчитан. Так, ну, по-моєму, полтори, то есть на одну я точно видел красное платье, а на ком-то видел какие-то красные элементы. Так, ну що, і тоді тепер скажіть, скільки в нас ведучих в редакції? Та господи, ви мене валите просто, як того студента на екзамені. Ви все время міняєтесь. Ну, шість. Ні, то я имею в виду, сейчас имеете в виду в студии? Ні, ну сейчас то шесть, это просто, я помню, я прикинул, как будет выглядеть наше семейное фото. Відкриваємо очі.
І тепер дивіться на результати своїх відповідей. Ой, який надишиться. А я правильно сказав. Скільки хлопців із метеликами? Бачите, мені вже легше дихається. Звичайно, жартуємо, тому що як же перше квітня, як-не-як. Ну що ж, я пропоную зробити вже традицію, стало хорошою, тому що ми на свята завжди робимо селфі. Я побігаю вперед. Давайте селфі, а потім цукерки. Так, щоб на фото ми були не запачкані. Ви знаєте, як добре в народі. Дивіться цукерки миші. Давайте сідайте на ручки, до нас поближче. Будемо продовжувати. Так, зараз посміхаємося всі. Ми в шоці. І ще один раз. Давайте всі гучно скажемо новий день. Ви були хресними батьками нашої команди. Ви не пошкодували за цей рік, що ви вирішили створити нашу редакцію? Ні, за що? Ніколи. Ну і добре. Як не можуть пожалкувати, якщо тут такий красунчик працює? Ні, ну я можу сказати, що кожне утро, коли я включаю наш канал і бачу любую з ваших пар, або вас всіх вместе взятих, у мене просто на цілий день встановлюється замечательне настроєння. То есть вы – это чистый позитив. Вот открой словарь на слове «позитив», увидишь вашу фотографию. Якби ж ви тільки знали, що говориться за кадром. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії, за гарний настрій, за подарунки, за те, що підтримали наші жарти і нашу команду рік тому. І за те, що чекаємо на підтримку. Дякуємо за те, що будемо сподіватися, що ви будете підтримувати нас і надалі. Ну, як може бути інакше? Только так. Дякую. Ну що ж, тоді вперед до нових ідей, до нових зустрічей, емоцій. То нам не лише сказати, то просять підказати. Ну що ж, я думаю, що для гарного настрою не вистачає тільки музики.